місок вів бобові. Одну каністру 10 літрів на 1,5 тонни води. Це перший раз ми отримали прибавку за всі роки, коли робили підкормки. Я задоволений. Сьогодні будемо підкормлювати сою. Будемо використовувати ось таке мікродобриво. Агрофірма Гермес Місол Плюс бобові. Для передпосівної обробки насіння позакореневих обробок і внесення навіть ґрунт можна. Ну, у нас зараз йде фаза бутонізації, то друга обробка. Першу ми пропустили, норма тут по 0,5 літрів на гектар кожна обробка, ну ми будемо давати літру і в одну обробку. Подивимося, що воно покаже, як буде, обов'язково лишимо контроль, поїдемо, покажу в якому стані соя. Земля вже суховата, жара така, ну і отакий її стан, бобики, а верші цвіте. Тобто бутонізація, мабуть так. Є нижні жовті листки, ну, і оце висів, норма висіву тут 95 кілограм. А дивіться, яка густота. Як для мене це густо. Зараз заправляємося. Одну каністру 10 літрів на 1,5 тонни води. Можливо, на тонну 600 поставлю по 160 по агропілоту. Будемо працювати на більшу врожайність. Я думаю, слід тут буде видно. Це крайній проход. Отут у нас такий бур'ян росте, якраз це був край крила. Приїхали ми на сою, бачите, отакий її стан, такий має вигляд. Ну, це край тут. По краю ще зеленкуваті, де бобики. Отам, де трактор стоїть, видно. Це була підкормка по оце в мене. З тої сторони. Тут не було підкормки. Так що саме цікаве, їхали комбайном, там де була підкормка у місол, там зеленіша, а тут уже сухіша. Ну, зараз спробуємо звідси почати. Молотимо сою. Це була підкормка. Зараз молочу на цій площі, де підкармлювали ми її. Погода стоїть, жара, врожайність не радує. А що буде? По факту вже в кінці тоді, мабуть. Що по експерименту? Я одну площу повністю змолотив ту, що була оброблена. Коротше, 500 середньо взяли. І змолотив площу ту, що не оброблена. Також ми її поміряли повністю окремо. І по бункерній вазі приблизно вирахували. Значить, на цій ділянці я обійшов повністю краї і давай молотити. І виходить так, у мене 4 обороти і бункер повен. Переїхав я сюди молотити, різниця була і відразу. Коли було доїжджаєш до краю, не доїжджаючи, вже мигалка включає. Навіть по шнеку, коли я робив 3 обороти, в тому краю, тобто на 4-му оберті, в тому краю в мене вже відкривався лючок у бункері. Тут він не відкрився. Тут десь у нас прибавка склала 100 кілограм. Це перший раз ми отримали прибавку за всі роки, коли робили підкормки. І от даним препаратом ми перший раз побачили результат. 100 кілограм, можливо, хтось каже мало, можливо, тут і більше, ніж 100, це приблизно. Але ну, це мінімум 100 кілограм і є результат. Тому я задоволений, що ми отримали прибавку.